Війна забрала в нас звичний режим життя. Нова реальність змусила набути нових звичок. Практично за 3 місяці війни ми вже вивчили на пам'ять вміст тривожної валізки, у нас збився режим сну, ми напомацьки орієнтуємось у бомбосховищах. Як змінилось життя дніпрян та які нові звички набули народні експерти, зараз дізнаємось. Через війну я втратила роботу. Моє підприємство маленьке в місті Кривий Ріг зачинилось. Ось я сьогодні в вашому місті приїхала, як кажуть, в розвідку. Війна змусила, не змусила, але підштовхнула до того, щоб почати нову сторінку життя. Родини нема. Одна дочка поїхала до Германії, до Німеччини. Син в армії. Ховатися під час повітряної тривоги, але вже ні, напевно. І заробляти більше грошей, щоб вистачило на продукти, бо ціни просто капець. Я довіряю ЗСУ, я вже не переживаю. Якщо ми раніше вставали в 6-7 утра, біжали, думали о роботі, потрібно було біжати, обід, біжали на обід, то зараз ми можемо собі дозволити встати в 12 годин дня, а потім встати в 3 години ночі. И лечь в час ночи и проснуться в 4 утра. Поэтому это становится сумасшедшим. Это не говорит о том, что это правильно. Это естественно, это все неправильно. Организм человека меняется в худшую сторону. Ничего не изменилось, все то же. Место проживания, это как минимум. Где были, где сейчас? Була в Луганську, потім, коли було вже повномасштабне вторження, то я жила в Києві, зараз живу у Львові. Все змінилося, мені здається, трохи на паузі все, але життя продовжується трохи, бо є дитина, божена навчання, якісь нові звички виробляються. Намагаємось жити далі. Єдине, що додавалося для мене, це волонтерство. А так, я працюю. Готовим для солдат с первых дней войны. А так, в принципе, все то же самое. Ничего пока хорошего, но надеемся на лучшее. Моя мого брата поїхала за кордон, і якщо раніше ми там, я там забирала племінника зі школи, там з ним вчила уроки, ми пили там каву з сім'єю, то тепер цього немає. Ти ваша колега, і тепер у мене менше добрих новин, і я тепер також скролю ці новини за війну і живу ось в цьому інфопросторі. Стало трошки страшно, а все інше наша ВСУ допоможе нам.